І варто нагадати, що з цього року власників собак притягатимуть до адміністративної відповідальності, якщо ті не будуть прибирати за своїми улюбленцями. Таке рішення депутати ухвалили ще у квітні 2017 року. Слідкувати за порядком будуть патрульні поліцейські. Функцією зооконтролю є стерилізація, учет, регістрація, а адміністративний протокол і контроль за цим составляє патрульна поліція.